Росія мусить заплатити. «Нафтогаз України» став ще на крок ближчим до стягнення з країни-агресорки 5 мільярдів доларів компенсації за збитки, завдані захопленням активів національної компанії в Криму 9 років тому. Група «Нафтогаз» подала клопотання до Окружного суду Сполучених Штатів про підтвердження рішення арбітражного трибуналу при постійній палаті Третейського суду в Гаазі. Нагадаємо, 12 квітня цього року трибунал зобов'язав Росію сплатити 5 мільярдів доларів компенсації. Росіяни таке рішення суду прогнозовано ігнорують, проте їх можуть змусити сплатити. Відповідно до Нью-Йоркської конвенції, українська компанія має право розпочати процес визнання та допуску до примусового виконання рішення на території тих держав, де є активи Російської Федерації. Як наголошує глава національної компанії Олексій Чернишов, «Нафтогаз» налаштований використати всі доступні механізми для стягнення з Росії цих 5 мільярдів доларів. Це дуже важливий кейс не тільки для «Нафтогазу», а для всієї країни, для інших державних і недержавних підприємств. Я впевнений, що «Нафтогаз», як то кажуть, зробить перший крок в цьому відношенні, успішний крок, за яким послідують інші підприємства. 5 мільярдів доларів – це найбільша сума, присуджена міжнародним арбітражним трибуналом як компенсація за експропріацію Росією активів у Криму. При цьому загалом з Росії в рамках цієї справи можуть стягнути ще більше, адже за несплату коштів відповідно до арбітражного рішення передбачені відсотки. І їх нараховують до повної виплати компенсації. Крім цього, арбітраж ухвалив рішення, що Росія повинна відшкодувати витрати, пов'язані із самим провадженням. Тепер українські та міжнародні юристи по всьому світу шукатимуть російські активи, які можна арештувати і використати для компенсації «Нафтогазу». Компанія має намір забезпечити примусове виконання цього арбітражного рішення у різних країнах світу. Клопотання про примусове виконання, яке ми подали в США, це лише перший крок. Керівництво компанії дуже вмотивоване забезпечити примусове виконання цього арбітражного рішення скрізь, де можуть бути відповідні активи Росії.